До повномасштабного вторгнення вона жила цивільним життям. Потім діловий костюм змінила на військовий однострій. До цього я працювала начальником ЦНАПа, Центру надання адміністративних послуг, в Сарненській міській раді. Прийшла я не одна на той час. Зі мною прийшла 19-річна донька, яка вчилася в Тернопільському університеті медичному. Зараз же військовослужбовиця з позивним Ксюха несе службу у 60-му батальйоні «Поліські вовки». Коли почалась повномасштабна війна, Оксана записувала бійців до батальйону «Поліські вовки». Потім її вмовляли повернутися до колишньої роботи. Втім, жінка вже тоді обрала свій шлях. Коли мені сказали, ти можеш, допомогла на початку, дякуємо, можеш йти на свою роботу, тоді вже всі так більш-менш налаштувались, повертались. Я відмовилася, сказала, де дитина, там буду і я. Ну, так я і залишилася служити в 60-му батальйоні. Це, мені здається, заложено десь в середині в людини, в крові. Це не пояснити чому. Це от є позов, є таке от бажання допомогти людям, допомогти, коли наступає війна в країні. Нині у званні молодшого сержанта Оксана разом з іншими бійцями 104-ї бригади ТРО проходить навчання сержантського лідерства. Разом з побратимами штурмує будівлю. За результатами штурму вона одна з небагатьох, хто залишилася в живих. Розповідає, вирішила пройти даний курс, аби удосконалити свої навички. Важко. І фізично важко, і деколи морально важко, треба себе перелаштовувати, треба по-інакшому до цього всього відноситися, ставитися. Бачиш свої недоліки, ти більше так, як ми жінки, і бачиш, що трошечки я в фізичній підготовці, менш підготовлена до цього всього, але є до чого мені рухатися, є до чого йти, над чим працювати. Оксана встигла побувати на сході країни, де виконувала поставлені завдання. Розуміє свою відповідальність у Збройних силах. Ти маєш себе тримати, маєш знати свою зону, за що ти відповідаєш. Командир доводиться на початку штурму. І до кінця йти триматися. Бо знати, якщо ти випадеш, будеш 300 або 200, то за собою можеш потягнути не одного хлопця, там, не одного побратима. Ви з бою вийшли неушкоджені? Так. Зупинятися на півшляху військовослужбовиця Оксана не збирається. Нестиме службу у ЗСУ до нашої перемоги. Поки ж продовжує вдосконалювати свої навички на тренувальних полігонах. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.